Костянтин та Ірина познайомились у 1992-му. З першого погляду весела та щира дівчина полонила молодого військового своєю усмішкою. За рік відносин хлопець зрозумів, без своєї Іри вже не може. Зробив пропозицію. У червні 93-го пара побралася. У нас це було вперше. У нас був ведучий, вперше музикант, вперше ми самі вперше. Ну і багато чого вперше, тому все було всім інтересно, все було експромтом. Ще тоді, розповідають закохані, розуміли, що шлюб хочуть пронести крізь життя. До весілля готувалися ретельно. Ірина обрала найсвятковіше плаття. Було таке плаття, пишне, тоді ще там з такими звірочками, якимось, не знаю, ну дуже пишне було, я пам'ятаю, кружево, мережево, ну все таке було занадто святкове. Замість звичайного банкету молодята рушили на дискотеку. Гості вже дихали по своїй програмі, нам було скучно, ми вирішили прогулятися до своїх друзів. Вже там, за проханням пари, діджей включив марш Мендельсона. Для Костянтина та Ірини в той момент існували тільки вони. Вже за декілька років у подружжя народилася єдина донечка Дар'я. Ще з плюшок дівчинка бачила приклад люблячих батьків. Тому якою має бути її майбутня сім'я, знала точно. Ну, почну з батька. І він дуже витривалий, він спокійний і він гасив якийсь вогонь маминих емоцій, коли назрівав скандал. А мама, вона дуже пробивна, тобто вона, якщо щось потрібно, щось для сім'ї, то вона зробить все, але це буде. За 30 років сумісного життя сім'я змінила 4 міста, а справжніми випробуваннями стали довгі відрядження Костянтина. Подекуди дружині доводилося чекати коханого місяцями, проте свою любов вони пронесли крізь десятиліття. 30 років по тому пара знову завітала до РАЦУ. На перлине весілля вже досвідчені молодята вдруге обмінялись обручками, вдруге дали обітниці. Таке натхнення, на душі радість, іначе ти дійсно молода, іначе років тобі вже так же небагато, як тоді. Багато планів ще. І думаєш, о, 30? То це ще можна 30. А секрет стосунків, розказує сім'я, простий. Потрібно вміти слухати і говорити. Завжди довіряти один одному і ніколи не опускати руки. Привітати подружжя прийшли рідні, представники влади та товариші по службі, як на справжньому весіллі, з подарунками, квітами та найкращими побажаннями. До них приєднуємося і ми. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров, новини 11 каналу.